Благоденственного і мирного прибивання. Здорові були, добродію, пане Возниш. Добродію, добродію. Я хотів би, щоб ти мене той, то як його звала, не вийшов пом'янутим іменем. Я вас зву так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум. Не осем галочко той, то як його хлопочує. Наживаю із медових уст твоїх слышати умилительне названня, сообразне моєму чуму. От юних літ не знав я любові, не ощущав боженія в крові. Кадру пристав наталки вид ясний, как райський крин душистий, прекрасний. Утробу всю потряс, кров зволновалась, душа смішалась, настав мой час. Настав мой час, а серце все стоне, как камінь дух в пучину золотоне. Безмірно, ах, люблю тя дівицю, как жадний волк владую ягницю. Бой предвещает зрак, мне жизнь дрожайшу, я чувств отчайшу, я смедом пах. Не в состоянии поставить тобі на вид всія сили любові моєї, когда б я имів стільки язиків, скільки артикулів статуті, або скільки за п'ятих в магдебурзькім праві, то і сіх не довліло би на восхваленіє ліпоти твоя. Є-є, люблю тебе до безконечності. Бог з вами, добродію, що ви говорите? Гріх вам над бідною дівкою глумитись. Чи ж я вам рівню? Видно, що я випав та пій, і славну полопаву. Пошануйте мою родину, і не будьте в славу. Пошануйте мою родину, і не будьте в славу. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я простого роду. Та й по всьому я вам не підпару. У нас є пословиця, знайся кінь з конем, а віл з волом. Дядька Руди, тітка Руда, брат Руди, сестра Руда.
нашого обранці поклонилися шинкарці, а шинкарка на їх морг і добрати кинатор. Мального придіління по моїй участі открой мені хоча б терміні партикулярну резолюцію. Могу літей, то як його, без острочок, волокити, проторів і вбитків, получити вовічні, потомственної володіння тебе, движимої і недвижимої імення для душі моєї, з правом володіти тобою спокійно, безпрекословно і по своїй волі тей, то як його розпоряджатись. Скажи, говори, отвічай. От відствуй, могу лі бить те, то як його мужем, пристойним і угодним для душі твоєї і тіла? Пішли ляхи на три шляхи, а татари на чотири. Шведи вражі полекрили, по заклузі покликнувся, швед татарин як здригнувся, то всякий зігнувся. Тей, то як його нова пісня, пане виборний? За це, добродію, не пісня, ані синітниця. Вибачайте, будьте ласкаві, не добачив вас. А куди це ви, добродію, налагодились? Я намірював посітити тей-то, як його, нашу вдовствуючу дякониху. Ну, побачив тут Наталку. Наталку? А де ж вона? Не знаю. Може, пішла додому? Золото не дівка. Наградив Бог терпелиху дочкою. Нічого сказати, хороша. Хороша і вже в такому возрасті. Так що ж, сирота ще й бідна. Однакож відомо мені, що Натальці траплялися женихи і весьма пристойні. Наприклад, тахтаулівський дяк, чоловік знаменитий своїм басом, із учен Єрмолоя і даже знають печерсько-лавський напів. Другий той, то як його волосний писар. О, і многі другі. Ну, Наталка. Що, отказала? Добре зробила. Так та улівський дяк п'є горілки багато і вже спадає з голосу. А ті, як їх волосний писар і підкінчиля Бризко-Робрешенко, як то кажуть, жевжики обидва і голі ваші спроши, як лист. А Натальці треба не письменного, а хазяїна доброго. А для чого ж не письменного? Письменство не єсть приткновення ко вступленню в законний брак. Послухай, пане виборний, нігде те, то як його правди, діти. Я люблю Наталку всією душею, всією мислію, всім своїм серцем не можу без неї жити. Так і образ те, то як його за мною і слідкує. Як ти думаєш в таковому моєму припадці? А що тут довго думати? Старостів посилати до Наталки за рушниками, та й край. Я вже те, то як його говорив їй, як то кажуть, на вдугад буряків, так де там, ані приступ. Що ж вона говорить, чим отговорюється і що каже? Вона і злагає нерезонні причини. Вона приводить в довод знакомство вола з волом, коня з конем. А ви ж їй що? Я їй пояснив, що любов все те, то як його рівняє. А вона ж вам що? Вона не вірить. А ви ж її що? Що я її тей, то як його давно люблю. А вона ж вам що? Щоб я обв'язався од неї. А ви ж її
Що? Нічого. Тебе чорт приніс, Наталка втекла, а я тут з тобою зостався. Ой ви, письменні! Вгору деретеся, а під носом нічого не бачите. Наталка обманювала вас, коли казала, що ви її не рівня. У неї не те на це. Не те? А що ж ви таке? Уже ж не що. Другого любить, он що. Ви, може, чували, що як вони ще жили в Полтаві, і покійний Терпило живий був, то прийняв був до себе якогось сироту Петра загодованця. А Наталка любилася з Петром. А вишеречений Петро, де тепер те, як його обрітається? Бог же ж його зна. Як пішов з двору, мов воду впав. Наталка неблагоразумна. Любить такого чоловіка, якого вже може те, як його і кісточки погнили. Краще синиця в жмені, як журавель в небі. Або, як той грек мовив, краще живий хорунжий, аніж мертвий сотник. А я все-таки думаю, що якби чоловік надежний трапився, то Наталка вийшла заміж. Бо убожество їх таке велике, що не в моготу становиться. Любезний приятелю, візьмися у Наталки і матері її хож день її міти по моєму сердечному ділу. Єй-єй, не пожалію те, то як його нічого для тебе. Вір, без дані, без пошлини, кому хочеш, позов заложу і контроверсії сочиню, бо жужжевтом є-є. Посмійся, ти ж умієш увернутися тей-то, як його так хитро-мудро і недорогим коштом. Ну, а коли що, так можна ж і брехнути для обману. Приязни ради. Для обману? Спасибі за це. Брехати і обманювати других – от Бога гріх, а от людей сором. О, простота, простота. Ну, хто тепер той, то як його не брешить, і хто не обманює? Мню, єжелі би здесь зібралося великое множество народа, і зненацька ангел з неба злетів з огненною різкою і воскликнув: «Брехуни й обманщики, ховайтесь, а то поражу вас!» Єй-єй, всі присіли б до землі, совісти ради. Всякому городу нрав і права, всяка имеет свій ум голова, всякого прихоті водят за ніс, всякого манить к наживі свій піс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски. Цап на вгороді капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вищий, той нижчого гне, дужий безсильного давить і жме. Бідний багатому певний слуга, кончиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Всякому рот дере ложка суха, хто ж є на світі, що був без гріха? Не
нема. Воно так, звісно. Всі люди грішні. Тільки великим грішникам часто й даром проходить. А маленьким грішникам такого завдають бешкету, що й на старість буде в пам'ятку. Добре, пане возний, я вас поважаю і зараз піду до старої перпелики. Боже зна, до чого воно дійдеться. Може, воно і добре буде, коли ваша доля щаслива. Богої доле людская, доля єсть сліпая. Часто служить злим негідним і їм помагає. Часто служить злим негідним і їм помагає. Ой, доме людская, чом ти не була б я вмерла, не терпіла б такої біди. А все більш через твою непокірливість, Наталко. Через мою непокірливість ви біду терпіте, мамо. Ну а як же ж? Скільки траплялось хороших людей. І розумних, і письменних, і зажиточних. Ти ж всім відказала. Вже нічого сказати, хороші люди. А чому й ні? Як так Таулівський? Чомний чоловік. І не письменний, і розумний. А волосний писарь, а під канцелябрист Скоробрешенко, чому не люди? Знаю, чому тобі всі нелюб'язні. Петро нав'яз тобі в зуби. Дурниця, що ти обі думаєш? Скільки років? Ні слуху, ні послушання. Так що ж, адже ж він об нас нічого не чує. Та ми живемо. Ти не забула, як покійний твій батько останніми часами не злюбив Петра. І вмираючи, не дав свого благословення на твоє з ним замужство. Так і мого ніколи не буде. Ой, мати, мати, серце не вважає, Бога раз полюбив, з тим і помирає. Бога раз не любив, з тим і помирає. Yeah.
мене одна. Ти ж кров моя. Чи захочу ж я тебе погубити? О, божество! І старість силою швидше віддати тебе заміж. Не плач. Петро добрий парубок. Але де ж він? Магайбі, як це маєте? В нас бідних і безпомощних, як на те похиле дерево, і кордець скаче. Хто ж тобі винуват, стара? Якби віддала дочку заміж, от і мало хто вас обороняв би. А я тільки цього й хочу, так що ж? А що ж таке? Може, Наталка? Я ніколи б від її розуму цього не ждав. Час би, Наталко, взятися за розум. Ти вже дівка, не дитя. Кого ж ти дожидаєшся? Чи не з города ти таку примху принесла з собою? О, там паночки дуже собою чваняться і вирядують женихами. Той не гарний, той не багатий, той не меткий, а інший дуже пруткий. Той кирпатий, той носатий, та чом не воєнний? Та коли й воєнний, то щоб гусарин. У мене є на приміті чолов'яга. І поважний, і багатий. І Наталку дуже собі уподобав. Жартуйте, пане виборний. Ну, без жартів знаю гарного жениха для Наталки. А коли правду мовити, то я й прийшов поговорити за нього з вами. Наш возний. Тетерваковський. Та я душею рада такому зятю. Чи він же мені рівня? Пан, котрий жениться на простій дівці, чи буде її вірно любити? Чи буде її щирим другом до самої смерті? Йому в голові буде роїтися, що взяв її бідну. У пана така жінка буде гірше наймички. Буде кріпачкою. Отак по всяк раз. Як занесе, та й справляйся з нею. Якби не наш готовниць Петро, то й Наталка була б як Шалкова. Петро, а де ж він? І Наталка так обезглузділа, що любить запропастившогося Петра. І Наталка, кажеш ти, добра дитина, коли бачить матір свою при старості, в убожестві, всякий час з заплаканими очима і туж-туж умираючи від голодної смерті і не шалиться над матір'ю. А ради кого? Ради пройти світа, ланця, що може де в острозі сидить, може вмер або в солдати завербувався? Oh, please, God.
вірність твоя сили і здоров'я в їй додає. Мамо, мамо, все зроблю для тебе, все стерплю. І коли мені Бог допоможе осушити твої сльози, я найщасливіше буду в житті. Тільки... А все-таки тільки. Вже куди не кинь то клин. Викинь лиш дури з голови, дар лихом об землю, повчи та диш. Сьогодні зробимо сватання, і ви подавайте рушники, і... Прощайте. Прощайте, пане виборний. Спасе вас Бог за вашу приїзд. Прощайте. Прощайте.
немає в світі більш нікому, як Курваті молодому. Коробе заробляє, а хазяєм є гуляє. Бурлака не послався, а хазяєм не проспався. Ні з ким не знаю.
Здорово, пане брате. Ти, здається, не тутешній. Як бачиш, бурлака на світі. Тиняйся від села до села. А оце йду в Полтаву. Може, в тебе родичі є у Полтаві? Чи знайомі? Нема в мене ні родичів, ні знайомих. Які будуть родичі або знайомі у сироти? Добре, як тяжко бути сиротою і не мати містечка, де б голову приклонити. Правда твоя, брат. Не знаю, чи моя одинакова доля з тобою, чи отощо й ти чесний парубок. Серце моє до тебе склоняється, як до рідного брата. Будь моїм приятелем. Thank you.
Хоч заграйте ж мені веселий. Микола, що ти тут робиш? Давно вернувся з города. Не обретається ли в городі новинок яких курйозних? По крайній мірі, чи не чути там чого-небудь в обідах, спорах, грабіжах? І те, то як його о жалобах і позвах. Та що його питати? Він по городу кав ловив та витрішки продавав. Чом ти, йолопе, не кланяєшся панові возному та не поздоровиш його? А чи ж бачиш, що він заручився? Поздоровляю, добродію. А з ким же Бог призвів? О, з найкращою, зо всього села і всіх прикосновенних околиць діли. Не скажемо, нехай кортить. Це старший у вашому селі? Возний. Юриста завзяти, їх апун такий, що з рідного батька лупить. А той другий? А то виборний Макогоненко. Хитрий, як лисиця. Іде вже й чорт не зможе. Пошли Макогоненка зараз докаже. Так він штука. А кого ж вони вислали? Я догадуюсь. Тут живе одна вдова з дочкою, то, мабуть, на Наталці Возний засватався. На Наталці? Вони недавно тут поселились і дуже бідно живуть. А де ж вони перше жили? У Полтаві. У Полтаві? Чого ти не своїм голосом крикнув? Микола, братику мій рідний, скажи, чи давно вони тут проживають? Як тут вони живуть? Четвертий уже год. Вони покинули Полтаву, зараз по смерті Наталчиного батька. Так він умер. Та що з тобою робиться? Скажи, як вони прозивають? Стара прозивається Терпеліха Горпина, а дочка Наталка. Я не знаю, хто ти, і тепер не питаю, а тільки послухай. Терпіє горою, любить Петро зо мною, ой, виконі Петруся, лице білий чорний вус. Полюбила Петруся, та й сказати боюся, ой, виконі Петруся, лице білий чорний вус. Що за того Петруся, вила мене матуся, ой, виконі Петруся, лице білий чорний вус. Ой, виконі Петруся, лице білий чорний вус. А що? Може, не отгадав? Я той самий нещасний Петро, якому Наталка приспівувала цю пісню, якого вона любила і обіщала до смерті не забути. А тепер... Що ж тепер? Іще ми нічого не знаємо. Може, не її засватили. Я зараз піду і розузнаю. А ти завжди мене тут. Thank you.
краще, щоб і хлопче, жінка хороша. Боже, і співака добрий. Та не так, щоб дуже. От аби то. Скажи ж мені, відкиля ти йдеш? Куди? І що ти за чоловік такий? Я собі бурлака. Шукаю роботи по всіх усюдах. А тепер йду в Полтаву. А скажи ж мені, де ти бував? Що ти видав і... І що ти видав? Ох, Лисенько, Петро, свят. Та звідки я він взявся? Це Мара. Ні, це не Мара, матусю. А це я, Петро. І тілом, і душею. Що це те, як його за Петро? Та це, мабуть, той, що я вам говорив. Натальчин любезний. Так ти вашець Петро? А чи не можна б тобі тейто, як його, убиратись своєю дорогою? Бо ти, кажеться, здається, мниться, предполагається між нами лишній. А чому ж це він лишній? І відомо лишній, коли не в час пішов хати холодити. Вон розбишако з нашого села зараз. І щоб не пах твій дух. А коли волею не підеш, то ми тебе запраторимо туди, де козам роги правлять. Де козам роги правлять? Петро! Наталко! Поблукавши мій Петрусь, та й до мене знов вернувся. Ой, виконе Петрусь, лице білий чорний бус. Крепись, Петрі, і ти, Наталко. Наступає хмара і буде великий грім. Я давно поклялась і тепер клянусь, що крім Петра ні за ким не буду. А по какой такой резонной причині? А по такій причині, коли Петро мій повернувся, то я не ваша добродію. Однако же ваші ці проще. Ви рушники подавали. Не прогнівайся, стара, дочка твоя нарушає узаконений порядок, а понеже рушники і шовкова хустка суд доказательства її добровольного, непринужденного согласия бути моєю сожительницею, то в таковому припадці предстанете пред суд, заплатите пені і посидити на вежі. От так. Зараз до волосного правління та й в колоду. Сібір. Батечки мої, умилосердись, я від свого слова не відступаюсь. Що хочете з Петром робіть, а Наталку зв'яжіть та до вінця візіть. Заспокойтесь і слухайте мене. Що ми з Наталкою любимось, проте Богу і людям, звісно. А щоб я навчав дочку не слухати матері, поселяв несогласії в сім'ї, нехай мене Бог накаже. Наталко, покорися своїй долі, послухай матері, полюби пана Возного і забудь мене навіки. Ти, вашець, куди тепер тейто, як його помандруєш?
Я йшов в Полтаву, а тепер піду так, щоб ніколи сюди не вертатись. Я для тебе оставив Полтаву. І для тебе в дальніх сторонах трудився 4 роки. Що я нажив, усе твоє. На, візьми. Щоб пан Возний ніколи не попрекнув тебе в тім, що взяв бідну і на тебе здержився. Прощай. Шануй нашу матір. Люби свого суженого. А за мене відправ пане Фюрі. Петре, нещастя моє не таке, щоб грішми можна було одяг купитись. Не треба мені грошей твоїх. Вони мені не поможуть. Та бідою нашою не потішаться вороги наші. Добрий Петро, серце проти волі за нього вступається. А тобі він як здається? Такого чоловіка, як Петро, я зроду не бачу. Петре, любиш ти мене? Ти все-таки не довіряєш. Люблю тебе більше, як самого себе. Дай же мені твою руку. Будь же добрим і мені вірним. А я навік твоя. Ай, Наталка, ай, Полтавка, от дівка, що на краю пропасти не тільки не здвинулася, ай, другого піддержала. Ай, ай. Петре! От вам і Полтавка. Люблю зазвичай. Ой, на морі рибонька грає, ой, на морі рибонька грає, золоті пікрівця вимає, там Наталка умивалася, ці рибки милувалася, через те є милуванячко, потеряла діву манячко. Тобі, мати, не журитися, тобі, мати, не журитися, тобі, мати, не журитися, тобі, мати, веселитися, тобі, мати, веселитися. Мати наша рідна, благослови нас. Додому. Побалувались і спадки пора. Розмишляв я придовольно і нашел, що великодушні поступки всякі страсті в нас пересидять. Я возний і признаюсь, що от рождення свого розположен к добрим ділам, но за недослужністю подовжності і за другими клопотами доселі ні одного доброго діла не зробив. Бо ніколи було, ніколи. Ходімте, ходімте. Я
Отказуюсь від Наталки і уступаю її Петру в вічне потомственне володіння з тим, щоб зробив він її благополучно на законному основанні. По іліку вже я восний, то по привилегії статутом мені недавно заповідаю всім. Де два б'ються, три не мішайся.